Віддати голос за проекти можна до 14 вересня. Проекти, які переможуть, назвуть 1 жовтня. Нагадаю, у межах громадського бюджету міста реалізують ідеї, які спрямовані на покращення інфраструктури міста. Сьогодні на Львівщині розпочалися військові навчання Rapid Trident 2018. Для обміну досвідом туди приїхали військові з 14 країн. Серед них 10 членів НАТО, зокрема Велика Британія, США, Румунія, Литва, Німеччина та інші. Навчання відбувається на Яворівському полігоні. Більше дивіться у сюжеті наших львівських колег. Так відбулось відкриття міжнародних військових навчань Rapid Trading. Для участі приїхали військові з 14 країн світу. Метою даного навчання є набуття спроможності підрозділами Збройних сил України, інших військових формувань щодо виконання спільних бойових завдань з підрозділами країн, членів та партнерів НАТО у виконанні завдань міжнародних операціях. Сьогодні відбувалась лише офіційна частина. Вже завтра військові приступлять до навчання. Це буде теоретична і практична фази. Сполучені Штати беруть участь у цих навчаннях через те, що ми підтримуємо суверенітет та територіальну цілісність України. Ми міцніші, коли ми діємо разом, і це є істина як для військових, так і для громадянського суспільства. Від України беруть участь підрозділи Збройних сил Національної гвардії, Державної прикордонної служби та управління державної охорони. Ми ділимось досвідом, вони дивляться на нашу тактику, ми вивчаємо їхню. Українські військовослужбовці дуже мотивовані, професійні та високопідготовлені. І я особисто дуже радий бути учасником цих навчань і виступати як спостерігач, та як інструктор. Навчання триватимуть 2 тижні до 15 вересня. У них беруть участь майже 2300 військовослужбовців та залучаються 350 одиниць техніки. Перші практичні маневри розпочнуться вже від завтра. Іван Кадусько, Роман Гнатишин,